28 червня 2023 року у нас початок достигання сорту пшехиба. Все, можете подивитися, який розмір ягоди. Я не знаю, не важив, але думаю, що більше 10 грам однозначно. Вона у нас родила на молодих пагонах, мабуть, це не дуже добре, але що маємо, то маємо. Отакі. Отакі у нас ягодки. Бачите, десь довжина приблизно 30-35 мм. І маємо десь 10 ягід, десь 8. Отакий розмір. Ну, виглядає бомбезно. У нас перший рік, нагадаю, садили ми цю плантацію в минулому році зимою. І вже на червень цього року, бачите, отримали перший врожай. Погодували пару раз, полили, посапали. Технологія проста. Отак вона виглядає на долонці. От. Нагадаю, Вінницька область, Барський район. Маліна, сорт пшехиба. Всім миру, добра, до побачення.